Привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Торадори з Високівки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Де годинник, ми йдемо в ворожу лігву». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Динамо Київ, торпеда Москва». Ну що, поїхали? Тролейбус уже рушав. Тільки-но ми вскочили, як двері за нами класнули, і тролейбус поїхав. У тролейбусі було повно-повнісінько людей. Ми стояли на нижній приступці, уткнувшись носами у чиїсь брезентові штани, щоб звільнити свої носи. Ми притисли спинами до дверей, аж тут тролейбус спинився, десь вгорі згучнувався, почулось. Вулиця Івана Кудрі. Двері розсунулись. І ми вже думали, що зараз випадемо, але ні. На двору одразу натиснути, і нас було піднято і вхопнуто в глиб тролейбуса. Затиснуті між людей ми висіли, не торкаючись ногам підлоги. Ого-го, ой, ах, ох, до речі, пішки ходити, ніж так їздити. Весела кондукторка з коцю, робивши десь під стелею тролейбуса, в час вирукла. Хто забув взяти квиточки? Я до ваших послуг, я ось тут, будь ласка, зверніть на мене увагу. Іначе у береті не одвертайтесь, я буду ображатись, а ви, мужчини, звільнили по місце для бусі. Хто що забув взяти квиточок, будь ласка, сьогодні квитки коштують дуже дешево, всього 4 копійки, будь ласка. Ми намагалися не дивитися на кондукторку, у нас були гроші, і ми зовсім не хотіли їхати без квитків, але для цього нам треба було взяти гроші в зуби, ще на дворі, бо годі було і думати залізти зараз у кишені, куди там і рукою вирухнути не можна. В першому житті ми їхали зайцями мимоволі, незважаючи на штовханину, у людей був добрий настрій, вони весь час весело перегукувалися з кондукторкою між собою. З окремих вигуків, таких як накладемо сьогодні торпедівцям, глядіть, щоб нам не наклали, я вам кажу, безлевич, не менше 3 штук загивить. Ми розуміли, що більшість пасажирів їхала на футбол. І справді, на передостанній спинці біля жовтневої лікарні нас винесли з тролейбуса, і ми опинилися у бурхливому потоці людей, які вирвучи плином до центрального стадіону. Несподівано чоловік, що йшов перед нами, метнувся в бік до підворіття, де довкучився тісний гурт людей, штовхаючись, вони схилилися над кимось. Нам спершу здалося, що когось б'ють, але коли ми собі пробились туди, то бачили, що в центрі гурту стоїть баба і торгує насінням. Вона дуже поспішала, сипала неповні склянки і весь час злодійкувато оглядалась. Потім раптом схопила свого кошина і подріботіла вулицю. І весь гурт, як бджолиний рій, не розпадаючись клубком, перекотився слідом за нею з підворіття в підворіття. Ми перезирнулися, що за дивина, тільки потім уже дядько нам сказав, у чому річ. Виявилось, що без насіння кияни футболу собі не уявляють, хоч у звичні насіння вони майже не лускають зовсім. У день футбольного матчу за 2 години болільники вилускують цілі вагони соняхів. Ну от і все, ми прочитали першу частину глави, яка називається «Динамо Київ, торпеда Москва». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!